Люди, добрі, вислухайте мене, будь ласка. Ви що, показились? Коли ми звертаємося до вас з проханням допомогти, ви пишете такі поради. Іди до влади, іди туди. Люди, фронт сунеться. Сунеться вглиб країни, орда пре. Ви бачите постійно, що я звертаюся до вас з проханням допомогти, принижують. Вильєте мене прутом. Зараз я прошу для підрозділу БПЛА на півдні, які дронами нищить окупантів. Їм терміново необхідні 2 Мавіка. Люди, я вас прошу, поширте моє звернення. Що з вами сталося? Попереду чекаємо важкий ворожий наступ, такий як ніколи за весь час повномасштабного вторгнення. Люди, зрозумійте все, допомагайте. Не розраховуйте на ману небесу, на когось, допомагайте. Війна кожного стосується. Не для себе просять хлопці, не для себе.